тварин з затопленого Херсону вивезли зооволонтери Кропивницького реабілітаційного центру «Хіпос» разом з благодійним фондом «Єдина Україна». Серед постраждалих – косуля на ім'я Херсон, яка через утоплення була підключена до штучної вентиляції легень та збережена від небезпеки. Її курс лікування ще триває. З позитивного – косуля вже взаємодіє з людьми. У біді не залишили і 4 маленьких єнотів. У зооцентрі вони знайшли новий дім. Вони отримують щоденне харчування з м'яса та фруктів, а також смаколики з рук відвідувачів. Після пережитого знаходяться під постійним наглядом ветлікарів. Врятували під час евакуації 2 новонароджених кашенят та 3 цуценят. Відвідувачі мають можливість побачити цих маленьких врятованих тваринок, взяти їх на руки та погодувати. На лодки вивозили, там же ж все потоплено було, знайшли їх там, вони повипливали. Ну, вже адаптуються, ми будемо старатися їм, звісно, робити кращі умови. Зараз кормимо, будемо ветпроцедури всі проводити, прививки обов'язково. Приходьте до нас, можна принести їжу, не обов'язково, там, ну, фрукти, овочі, нам це потрібно.